Навіть у припаркованому автомобілі на вас може чекати небезпека. Таке судження зайвий раз підтвердив випадок на Солом'янській площі у Києві. На узбіччі дороги там зазвичай стоїть багато машин. Припаркуватись поблизу немає де, тому водії без жодних роздумів залишають свої машини осторонь дороги. Але мало хто задумується, що в них може в'їхати якийсь п'яний зівака. Про те, як це може статися, тепер можуть розповісти водії легковиків «Даун» та «Рено». За попередньою версією, вони тільки-но припаркувались, як в них на повному ходу влетів «Фіат». Легковик нібито на великій швидкості почав маневрувати дорогою. Його занесло спочатку в «Ланус», а після того ще й у «Рено», яке стояло одразу за ним. А на сам кінець «Фіат» ще й перекинувся. Тому водія та пасажирку довелось витягувати із понівеченої машини перехожим. Свідків опитали, водій рухався і вдарив два припаркованих автомобіля. Звідки куди рухався? Зі сторони Солом'янської площі, в сторону Протасового Яру. І пройшло ДТП, і жертв, ну, пострадалих немає, але з'ясовано, було складено тест на вміст алкоголю приладом «Драгер». І саме «Драгер» пояснив, що стало на заваді водію «Фіата» і чому він не зміг у простій ситуації втримати кермо. При допустимій нормі 0,2 проміля у вас показує 1,52. Тут уже будь-які коментарі зайві. Можливо, тому власник «Фіата» і відмовився нам розповідати свою версію подій. Натомість інші учасники автопригоди були більш говіркими і пояснили, як усе відбувалось у той вечір. Припаркувався, який під'їхав, там дивився там документи деякі, потрібно подивитись. І чую такий ззаді удар, мене кидануло, не знаю, щось вдарився лобом. Ну, швидко, да, бо ударив дуже сильно. Водій «Рено» взагалі нічого не бачив. Відчув лише удар і біль в голові. Його поранило осколками. Каже, що дуже переживав за жінку-пасажира. Але, схоже, усі відбулись легкими травмами. От тільки автомобілі тепер доведеться відправити у майстерню. Їх добряче потрощило. Я вийшов з машини, от все, що произошло, що я увидів. І в салоні, вон, біда. А що там в голову? Стекло чи що там? Чи зеркало? Водії знову нагадують своїм колегам бути відповідальними на дорозі. Не розуміють, як можна п'яними сідати за кермо. Адже в захмілілому стані навіть найдосвідченіші водії стають загрозою для інших учасників руху. Ненавиджу таких людей. Випив, блін, навіщо сідати за руль? Є таксі, є частинний транспорт. Попри те, що у цій аварії, схоже, і так зрозуміло, хто винуватець, поліцейські, як це і передбачено, все ж таки планують провести розслідування. Лише після з'ясування усіх обставин оприлюднять остаточні причини подвійної аварії. Більше про ДТП та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.